Продемонстрировать открытость прокуратуры, да, и позвонить своему заму Столярчуку, да, и спросить, кого он имел в виду, давая брифинг в прямом эфире, кто из руководства Херсонской области замешан. Я обов'язково надам вам всю відповідь. Дело уже в суде. Ви погано знаєте Столярчука, щоб повірити, що він візьме телефон. Чому? На ручку мови сказати. Як би вам так м'яко сказати? Він, я сумніваюся, що він навіть їм користується. Столярчук дуже специфічна людина. Хто його знає близько, я навіть не уявляю, чи він вміє читати смс, так мішачу. Тому цього такого кіна я не буду робити. Відповідь надам. Ви ж бачили, що я набрав. Діло резонансне, 3 мільйони, такого не було. Відкритість і шоу трошки різні речі. Значить, по телефону я це виясняти не буду. Я приїду туди, спитаю, потім він мені принесе документ, яким це підтверджується, якщо такий факт є, і потім вам надам ґрунтовну відповідь. Ви знаєте, я колишній журналіст, я також розумію, що таке ньюс і як це красиво подати. Тут цього неможливо. Перше, в силу специфіки пана Столярчука, з ним один на один спілкуватися достатньо важко. Він хворий хворобою слідчого в останній її стадії. Слідчий – це цілий світ, він зовсім інший. Він мислить по-іншому, тому у нього сьогодні свято, я хіба йому попробую дозвонитися поздоровити, може це він зрозуміє, все інше. Тільки... Він не міг голослівно це сказати, значить в нього є підстави, так? Я дізнаюся і вам повідомлю.